Вітаю, друзі! У ніч проти суботу, 17 лютого, головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський оголосив про рішення. Збройні сили України залишають свої позиції в Авдіївці з метою уникнення оточення. Це рішення було ухвалено після 5 місяців такої кривавої битви за місто. Тим часом міністр оборони Рустем Умєров заявив, що Збройні сили України повернуть контроль над Авдіївкою після вимушеного відходу. Але перед тим, як ми продовжимо, до речі, розберемося, чому Збройні сили України не змогли втримати місто, я вам хочу показати пост народної депутатки Мар'яни Безуглої, яка висловилася щодо відходу Збройних сил України з Авдіївки у своєму дописі на Фейсбук. Його я вам зачитаю. «Без фортець Азовсталь, Бахмут і рубежів – Роботине. Новий головком ЗСУ виводить людей з Авдіївки». Одразу користувачі соцмереж нагадали нардепці, що навіть колишній головком Валерій Залужний ще раніше пропонував вивести сили оборони з Авдіївки, ну, щоб зберегти якомога більше життів. На що Безугла із таким сарказмом відповіла: «Ви хочете мені сказати, що Залужний не керував своїми військами?» До речі, пишіть в коментарях вашу думку, ми продовжуємо. Як повідомляється, напередодні Зеленський заслухав доповіді головкома Сирського та міністра оборони Умєрова, після чого головне завдання, яке було поставлене президентом, було визначено як збереження якомога більше життів воїнів. Пізніше було оголошено, що за розпорядженням командування українські війська вийшли з Авдіївки на підготовлені позиції. Як підкреслює Тарнавський, в умовах, коли ворог наступає по трупах своїх же солдатів із перевагою снарядів під постійним бомбардуванням, це було єдине правильне рішення. Оточення не допущено, особовий склад виведено, Збройні сили зайняли оборону на визначених рубежах. Таким чином Збройні сили України виконали наказ і вийшли з Авдіївки. Так інформує командир 3-ї окремої штурмової бригади Андрій Білецький. Його бригада, до речі, яка виконувала такі спеціальні завдання в місті, тепер переходить на підготовлені позиції за його межами разом з іншими українськими підрозділами. Білецький підкреслив, що військові зробили все можливе і навіть більше, виразивши подяку за стійкість кожному воїну. Ну а статистика в місті Авдіївки, вона вражає. Справа в тому, що співвідношення сил в районі Авдіївки складалося 1:7 на користь російських військ. Росія зосередила в цьому районі просто найелітніші військові бригади та фахівців. Проте більша частина втрат окупантів припадає саме на Таврійський напрямок, переважно в Авдіївці. Бійці, що, до речі, залишали Авдіївку, описують ситуацію як справжнє пекло. Віктор Біляк з 110-ї окремої механізованої бригади зазначив, що все дійшло просто настільки критичної точки, і розповів свою правду про останні дні оборони міста. Він підкреслює, що навіть підсилення Авдіївського гарнізону однією з найдосвідченіших українських бригад, а саме 3-ю окремою штурмовою бригадою, не змогло утримати місто. Бійці наголошують, що росіяни проривалися до міста на техніці, що стало такою великою несподіванкою навіть для тих, хто обороняв Бахмут. 3-я штурмова бригада була передислокована на Авдіївський коксохімічний завод, до речі, один із останніх українських рубежів, що потрапив, на жаль, у руки окупантів. Але для цього окупантам прийшлось задіяти навіть хімічну зброю. Прес-офіцер 3-ї штурмової Олександр Бородін детально розповів про ситуацію в місті. За його словами, бійці ще не стикалися з подібною ситуацією, оскільки ворог мав значно більші ресурси, звичайно, як в живій силі, так і в техніці. І як вважають експерти, і не тільки, а також багато бійців наголошують на цьому, однією з основних проблем у Збройних силах в місті Авдіївка був саме брак боєприпасів. Втамувати, до речі, який могла лише допомога союзників, зокрема США. Однак через
Внутрішньополітичні ігрища Вашингтон не міг до цього часу згодитися на виділення обіцяних Україні 60 мільярдів доларів. Без цих коштів Пентагон не міг надіслати до України навіть патрону. До речі, в Конгресі до сих пір продовжують блокувати допомогу Україні. Проте в Білому домі розуміють, що така складна ситуація в Авдіївці – це в тому числі і їх провина. Ну а головнокомандуючий Збройних сил України Олександр Сирський підтвердив правильність рішення відступити з Авдіївки, наголошуючи, що українські воїни просто гідно виконали свій військовий обов'язок. Він висловив впевненість в тому, що Авдіївка повернеться до складу України і зазначив, що вживаються заходи наразі для стабілізації обстановки та утримання займаних позицій. Я вам дуже дякую за перегляд. Підпишись обов'язково на мій канал. До зустрічі!